Будемо їздити по-новому. Вже з 15 квітня Кабмін ухвалив нову редакцію правил дорожнього руху. Найперше, на автошляхах з'являться більше десятка нових дорожніх знаків. Наприклад, критий паркінг і місце пересадки на громадський транспорт, культова споруда, щільна міська забудова. Співробітники ДАІ кажуть, що намагалися максимально наблизити зображення до тих, які використовує уся Європа. До речі, тепер знаки матимуть перевагу перед дорожньою розміткою. У нас, наприклад, до цього застосовувався знак, якщо це поворот направо, просто стрілка направо. Ну, для того, щоб було чітко, і на заході застосовується знак, що от показує напрямок руху. І так і ми такий знак зробили і цей. От, наприклад, ми такий знак, який попереджає про дорогу з удосконаленим покриттям. Да? Значить, от маршрути руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. І ще одна списана з Європи норма. З 1 жовтня по 1 травня за межами населених пунктів потрібно їздити з увімкненими фарами. У такий спосіб посадовці сподіваються зробити автомобілі більш помітними для пішоходів та інших учасників руху. До речі, темним часом доби тепер вважається період від заходу до сходу сонця. А ось революційної норми про обов'язкове перевзування машин узимку вирішили не запроваджувати. Різні кліматичні умови. Якщо взяти, наприклад, Крим і взяти Карпати і взяти Центральну Україну. То якщо брати Крим, там середня річна температура, наприклад, плюс 4 градуси. Якщо брати Карпати, то високогір'я і, звичайно, там потрібні інші вимоги до цього. Із правил дорожнього руху вилучили заборону на обгін автомобілів з правого боку. Однак обганяти праворуч по узбіччю дороги все одно не можна. Деяких змін зазнає і дорожня розмітка. До білої та жовтої додадуть синю, якою позначатимуть місця паркування на проїжджій частині, а також оранжеву, тимчасову. У Державтоінспекції вже пообіцяли, перший час водіїв не карати, дадуть можливість звикнути до новацій. Юлія Шост, Алі Карімов, новини ЮБІАР.